До навчального року лишаються лічені тижні, а вибір шкільного наплічника є одним з найважливіших етапів підготовки до школи. Для дитини це наче вибір супергеройського костюму, адже він має бути комфортним, функціональним і стильним, та бути готовим до будь-яких шкільних пригод. Але головне для рюкзака не картинки і не колір, говорить лікар. Одним із найважливіших критерій – це ортопедична спинка. Вона повторює природний вигин хребта, при цьому зменшує навантаження на спину, особливо при довготривалому носінні рюкзака. Також ортопедична спинка фіксує спину в природному положенні, при цьому не дозволяє привикати, щоб дитина горбилася та зводила плечі. Окрім ортопедичної спинки, мають бути ще й анатомічні S-подібні лямки, які надійно фіксують рюкзак до спини дитини, а також важливим є нагрудний ремінь. Ці особливості конструкції дитячого рюкзака мають забезпечити правильну та комфортну посадку, а також збереження здоров'я опорно-рухового апарату школяра. Вони дозволяють рівномірно розподілити вагу вмісту рюкзака та запобігти виникненню болю в спині, плечах або шиї. Дуже важливо, щоб в рюкзаку вони були та правильно фіксувалися, тому що нагрудний ремінь також він фіксує рюкзак до спинки дитини і при цьому не дає бовтатися рюкзаку з боку на бік. При цьому також зменшує навантаження і розподіляє навантаження рівномірно на весь хребет. Обираючи рюкзак для дитини, необхідно враховувати не тільки ергономічні особливості, такі як ортопедична спинка, анатомічні лямки та нагрудний ремінь. Не менш важливим є розмір і вага самого наплічника. Адже занадто великий та важкий рюкзак не тільки доставлятиме дискомфорт, а й може негативно позначитися на здоров'ї дитини, спровокувавши болі в спині, плечах та шиї. Верхній край рюкзака має бути на рівні плеч, а нижче на 4 см нижче, ніж талія дитинки. Наповнений рюкзак шкільними предметами має бути не більше 10% від маси тіла дитини. Тобто, якщо вага дитини 25 кг, то наповнений шкільний рюкзак шкільними предметами має важити не більше 2,5 кг. При виборі дитячого рюкзака особливу увагу слід звертати на матеріал та міцність конструкції. Бажано обирати наплічники, виготовлені з міцної щільної тканини, ретельно перевіряти якість швів та надійність фурнітури. Батькам варто свідомо підходити до вибору шкільного аксесуару, віддаючи перевагу якісним, довговічним та безпечним моделям, здатним витримувати активне щоденне використання. Також необхідно не забувати про безпеку дитини. Мова йде про світловідбиваючі елементи. Тому не зайвим буде на рюкзаку, щоб на ньому були світловідбивні елементи. Для чого вони потрібні? Дитина буде більш помітна у темряві для водіїв. І це буде якби безпека для дитини. Також лікарі нагадують, що правильне носіння рюкзака багато в чому є запорукою здоров'я дитини. Обов'язково потрібно, як ми вже проговорили, носити ремені, рюкзак на двох лямках і обов'язково з грудним ремнем. Носіння на одній лямці рюкзака призводить до дуже поганих наслідків. Тобто дитини буде перетискання судин та нервових закінчень, також буде компресія хребців і при цьому буде призводитися до, наступного в дитини може бути сколіоз. Також одною із порад є не вибирати рюкзак на виріст. Він має бути зручним зараз і сьогодні. Коли ви вибираєте шкільний рюкзак, обов'язково надіньте його дитині на плечі, щоб перевірити, наскільки він йому підходить, і обов'язково покладіть туди декілька книг, щоб дитина відчула навантаження. Медики наголошують, вибір правильного шкільного наплічника допоможе уникнути проблем зі спиною та зробить навчальний процес більш комфортним та приємним.